Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Вітаю, знов військові захопили студію Радіо НВ. Знов програма «Літопис героїчних справ», який, нагадаю, це спільний проект Радіо НВ і Служби зв'язків з громадськістю сил ТРО. В студії Віта Титаренко, Ігор Волков, військовослужбовці воєнно-наукового відділу командування сил ТРО. Друзі, вітаю вас, дуже вдячні, що ви знов прийшли. Вітаю. І я, військовослужбовець сил ТРО Юрій Мацарський. Так, ми вже з вами, у нас така, так, перша програма вже пройшла. Я дуже сподіваюся, що вам це сподобалось. Дуже сподіваюся, що ви трохи звикли вже до того, що тут відбувається і як відбувається. Тому сьогодні вже так по-справжньому починаємо в бій. Йдемо в наш ефірний бій. А в нас було кілька тем, які ми могли б обрати для саме цієї програми. А пані Віта обрала тему, яка зветься наступним чином – еволюція зброї. Тому пані Віта, як та людина, яка обрала цю тему, нам зараз розповість, чому саме цю тему ви вирішили, саме цієї теми ви вирішили присвятити сьогоднішню програму нашу. Ну, пане Юрію, я тепер розумію, що, знову ж таки, ініціатива, вона завжди тягне за собою. Так. Ми хоч і в студії, але все одно в армії. Ви знаєте, мені ця тема видалась надзвичайно цікавою. Вона широка, вона дуже широка, тому що з одного боку ми з вами знову ж таки можемо говорити про процеси, еволюція зброї, да, модернізація, модифікація зброї, що це, як ці речі співвідносяться. І от ми минулий раз з вами чіпляли тему, не чіпляли, розкривали тему романтизації війни. Угу. Да? І ясно, що із зброєю в першу чергу пов'язано, ну, асоціація. Вибачте, сьогодні мислення в українців здебільшого таке, що відразу із зброєю пов'язано що? Війна. Тому розкрити оці речі, поговорити на цю тему, мені здавалося, що це дуже цікаво і, можливо, якісь такі неочікувані факти на сьогодні спливуть в нашій з вами розмові. Я дуже на це сподіваюся, тому що, ну, заради того ми тут всі по великому рахунку присутні. Дивіться, я коли готувався до цієї програми, готувався до цього епізоду, знайшов, як на мене, дуже цікаву історію про те, що, знаєте, є таке дитяче питання, що раніше було, яйце чи куриця? Хоча справді зрозуміло, що яйце, тому що це, якщо ми говоримо саме про еволюцію, то зрозуміло, що спочатку було яйце, а потім з цього яйця з'явилася куриця. Так тут, а тут, коли ми питаємо, що було раніше, зброя чи війна, навіть немає там кількох варіантів відповіді. Зрозуміло, що спочатку була зброя. Одноголосно, правда, Ігоре? Так, а потім завдяки тому, що у людства вже була зброя, почалася війна. Цікаво ось що. А що це була за зброя, яка була у людини в руці, коли людина вирішила, що можна вже почати воювати? Наскільки вона була складна і наскільки вона і розповсюджена? У якої кількості цих давніх людей була в руках саме ця зброя? Ні, тема дуже цікава. Я тільки одне, я думаю, пан Ігор тут розкаже про зброю, бо він спеціаліст. А я ж все-таки, як кажу, як ще запрошений філософ, знаєте, по процесам, тому що сказати, що таке еволюція, це поступові зміни, це тривалі часові зміни, це некеровані зміни. І тим не менше в зброї теж була своєрідна еволюція. І, ну, саме перше, тут є частка правди, що зброя виникла не для війни. Вона виникла як засіб для полювання, для захисту. І найперше, що це було? Палка і камінь. Правда, саме пане так, Ігор? Саме так, повністю. А як вони далі, яка конфігурація була? Тут давайте я візьму на себе слово вже. Ви правильно сказали, що людство використовувало, людина користувалася зброєю ще з прадавніх часів. Тобто найелементарнішою зброєю, як інструментом, можна назвати палку або камінь. А потім вже людина пішла модифікувати, палки, камінь об'єдналися, змінювалися і створилося щось нове. Вибачте, що я вас тут перебиваю, просто цікаво, а чому недостатньо було того, що було. Чому недостатньо було палки? Чому треба було щось вигадувати? Ну, тобто, що сталося? Я можу якось еволюція. Там... Еволюція.
пане Юрію, еволюція, зміна потреб. Вона ж це примус, щось примушує змінюватися. Природній плин такий, да, який змушує до змін. Тобто змінюються потреби, тому що, ну, наприклад, стають крупнішими хижаки, чи їх більше там стає. Хопа, нові виклики стають, нові технології, відкрили залізо, відкрили там ще щось. Це знову ж таки використовується для того, щоб покращити щось. І тому от пан Ігор почав говорити, що палки і камня стало в якийсь момент недостатньо. І той давній дикун-філософ вирішив їх комбінувати. Філософ і військовий, я так розумію, він був. Хороший жарт. Так, дійсно. Перша зареєстрована, а можна так сказати, задокументована зброя неелементарна, яка була знайдена, була датується близько 400 тисяч років тому. Це була, майже як вогонь десь той же час виник. Це була палка, яка була обмотана з якимось волоссям, і на неї була прикріплена щелепа якогось або хижої тварини, або просто тварини, щоб вона мала якийсь гострий елемент, тобто дроблячого або вона була зручніше. Знаєте, вона стала зручніше. А, можна, я думав, це був спис, а це не спис був, це було щось на можливо, це був якийсь подобія списа. На кшталт сокири щось таке, да? Це ще не була зброя для війни, тому що все-таки війна – це складний процес, і зброя – це один із елементів війни. І, ну, хоч ми з вами, пам'ятаєте, минулу передачу говорили, колеги, що перша війна там була 13 тисяч років тому назад, пам'ятаєте? Тобто так, пошкодження людей, вони говорили про те, що це було не разово, що це було певний час. От, так от, за великим рахунком, зброя – елемент війни, але війна з'являється тоді, коли є, ну, відбувається якась ієрархія всередині. Пізніше, тобто зброя обов'язкова, але недостатня для того, щоб почалася війна. Однозначно, да. Тобто є інші елементи – ідеологічні, там, релігійні, територіальні, ресурсні, ще щось. І ще один нюанс. Ви пам'ятаєте, ми говорили, що ще що потрібно – агресія, підготовка. Тобто, ну, тільки три оцих живих істоти здатні до війни, здатні вести якісь дії. А ви нагадайте, будь ласка, що це за істоти, тому що не всі могли чути нашу попередню програму. Так, це було цікаво. Ну, першу істоту, ясно, всі вгадують, безпомилково це людина, а другі істоти – це мурашки, і треті – це мавпи. До речі, цікава історія. Вибачте, що я знову вас перебиваю, тому що ви якраз нагадали. Я прочитав, що так, людство там близько 400 тисяч років тому почало використовувати саме спис чи щось схоже на спис для полювання, чи там для захисту, чи там для агресії проти інших, тому що тоді ж було, наскільки я розумію, багато різних видів людства. Не було тільки Homo sapiens, були різні, тобто треба було щось якось еволюціонувати, якось виживати в оточенні не дуже дуже схожих, але не дуже таких дружніх до тебе людей. І як виявилося, що насправді навіть зараз є певні докази того, що шимпанзе використовують щось схоже на спис, шимпанзе використовують якісь гілки, якісь загострені гілки для того, щоб полювати на якихось там маленьких тварин, які вони потім, вибачте, з'їдають. Тому, тобто, зброя, притаманна не тільки людству. Наші, так би мовити, родичі з... Бачите, для них це скоріше, і в першу чергу це знаряддя, які вони використовують, бо зброя – це все-таки вже витвір людський. А яка різниця між знаряддям та зброєю в самому цьому військовому сенсі? Ну, знову ж таки, пам'ятаєте, як 80 днів вокруг світа, пам'ятаю цю примовку головного героя, столовий нож оружієм може стати. Тобто, знову ж таки, знаряддя може стати зброєю, але в першу чергу воно використовувалося як знаряддя. І, ну, є от такі приклади. Один із японських видів зброї, Курасігава, здається, да? не пам'ятаєте такий? Він дуже цікавий був в тому, що він абсорбував у себе знаряддя. Там був серп, там був ланцюги, і там був
і такий важіль. Тобто зброєю стала сукупність знарядь. От те, про що Ігор говорить. Тут була палка і камінець, сукупності це стало, зброя переросла, вірніше, знаряддя переросло в зброю. І все, і пішли валити гомо сапієнс. Так, да. Якийсь аналог нашого середньовіччя, нашої алебарди, де там і сокира, і спис, і молот, і все, що можна, зробили в одній палці, грубо говоря. Оптимізація такого, середньовічної. А ми перебили Ігоря, повертаємось. Так, перша справжня зброя, 400 тисяч років. А що далі? Ну, так як далі йшла еволюція? Чи цього було достатньо людині на тисячі років? Чи не було вже достатньо? Я думаю, очевидно, що не було, але дійсно, перша зброя, вона використовувалася не для війни, не як інструмент війни, а скоріш як спосіб охоти, як спосіб добування їжі або захисту від хижаків. А потім вже людина або Homo sapiens sapiens у своєму виді придумала різні загарбницькі наміри, війну і так далі, все, що ми знаємо. Чому не було достатньо зброї, як ви кажете, там списа, палка і просто щелепа? Тому що люди або види еволюціонували, модернізувалися і придумували такі самі види захисту від цієї зброї. Наприклад, чому вимерла, чому та сама алебарда, яку ми вже згадували? Тому що потім людство перейшло в залізний вік, відбулася модернізація обладнання, доспіхів, і ця алебарда не змогла б їх пробивати. Потім виникла в нас поява пороху, вогнепальна зброя, і людство могло вбивати друг друга вже на більш дальньому відстані. Тобто з'явилися бладунки, потрібно було підходити до цього виклику. Бумеранг не долітав, все, він був обмежений. Так. Можна було там гепнуть тваринку чи незахищену людину, а вже людина захищена чимось, і потрібно вже пристосовуватися до цього. А ви бачите, що існує, да? Фактично тоді ми підходимо до того, що вдосконалюється і зброя, і вдосконалюється і захист від цієї зброї, і наоборот. І саме це якраз і штовхає вперед еволюцію, наскільки я розумію. Тобто, це ж зброя і захист від зброї, вони еволюціонують разом. Це не інакше, я так думаю, що людство би вже зникло. Не знаю, самий простий приклад, мені здається, це комп'ютер. Тому що хакери зростають у своїй вправності, да, і зростають тут вправності захисти. Інколи здається, що одні ті самі люди і придумують проблеми, придумують програми захисту, да, комп'ютерного, і в той же час і вони ж самі їх зламують. Ну, це пані... вже, пані Віто, в конспірологію пішли. Ні, але згадала одну, пане Юрію, історію у себе, ну, свого досвіду, це коли ми вправлялися у стрільбі з РПГ, і перший раз це проходило правильно, тобто ясно, весь захист був, включаючи навушники, а другий раз там з навушниками, ну, не склалось, не буду говорити чого. Ну, мені побратими говорять, ну, ясно, що відкрити рот, щоб стабілізувати тиск і таке інше. Я уявляю собі, як епічно я виглядала, як горобець, да, з таким роздяпленим ротом, але коли це все потім пройшло, мені говорили, та за півгодини, значить, слух відновиться і все буде добре. Я згадала, що я 3 тижні поновлювала слух, от, і оце тунельне сприйняття звуків, воно навіть на вестибулярний апарат впливало. Тому, а потім уже думаю, 160 дБ шандрахнуло, це дуже серйозно, тому закликаю всіх не нехтувати захистами, які положені при використанні певних видів зброї. Я якось не дослідив ці моменти, коли ми від еволюції зброї взяли так і пристрибнули до того, що... Ну, хоча це насправді це дуже важливо, що треба все ж таки, там безпека, вона має бути, про неї треба завжди піклуватися саме про безпеку. А дивіться, коли ми розмовляємо про еволюцію зброї, як на мене, це цікаво відслідкувати, що в нас етапи розвитку людства, вони так чи інакше прив'язані до зброї. Тобто є кам'яна доба,
тому що зброя тоді була кам'яна. Потім у нас бронзова доба, потім залізна доба і так далі. Тобто, але ж чи насправді пов'язано, ну, наприклад, початок виробництва бронзи саме зі зброєю? Чи це не очевидно? Чи це могли бути там щось, там, якісь там сільськогосподарчі якісь інструменти? Що відбувається? Як ось від кам'яної зброї перейшли до бронзової зброї? Що підштовхнуло людство саме до цього? Ну, по етапам, пане Ігоре, я не знаю, від самого прадавнього часу через ці от етапи і по зброї, я би, наприклад, задумалась, чи це був такий лінійний процес, де можна було би відразу сказати, що це перше виникло, знову ж таки, зброя, чи це все-таки було знаряддя, і це був технологічний розвиток, як такий, да, як частина еволюції. Те, що зброю використовували завжди, і вона впливала на розвиток цивілізації, от з цим сперечатися дуже складно. Тому що, знову ж таки, от ви кажете, зброя, захист, ми щойно говорили, захистом від зброї є що? Будова, фортифікаційний споруд, однозначно. І це штовхало людство до того, що розвивалася фортифікаційні архітектура, да, там треба було ще використовувати різні матеріали. Тобто це теж такий аспект, який міг спонукати до пошуку нових технологій. Або, скажімо, друга експансія, так, на інші території, тому що зброя була, зброю використовували там для поневолення там корінних народів, для експансії і так далі. Знову ж таки, розвиток торгівлі, каравани, вони сюди-туди совалися, їх треба було охороняти, їх треба було забезпечувати їм безпеку, і що це спонукало до розвитку там морських сил, ще якихось. Тобто отут зв'язок прослідковується дуже чіткий. Одне обумовлює інше. Щодо морської торговлі, цікава теж історія, хочу з вами поділитися. Саме розвиток морської торговлі, саме розвиток оцих початок колонізації якихось далеких земель, він на певний час врятував від забуття луки і стріли. Чому? Тому що в той час вже була вогнепальна зброя, але ж вона була не дуже досконала, і під час тривалого там шляху морем просто відсирівало. Цей порох він відсирівав. І тому певний час там в ці великі морські держави, вони продовжували використовувати луки, стріли через те, що, ну, тобто, була велика вірогідність того, що коли вони там кудись там до умовного нового світу допливуть, в них не буде можливості використовувати їхню більш сучасну, більш якусь там більш моцну цю вогнепальну зброю через те, що все, цей порох не придатний для того, щоб використовувати. Тому давайте візьмемо старе, перевірене, те, що 100% витримає будь-яку там будь-який шлях через океан, через море. А на паралелі лук, стріли і порох. Ну, ситуації, так, часові відрізки і ситуації. Да, пане Ігоре? Так, тут потрібно згадати кінець 15 століття. Це початок загарбницької діяльності Іспанії, експансії, конкістадори, коли експедиції... Кортеса? Колумба, коли експедиція Колумба відкрила Америку, коли іспанці почали Північну Америку, не Північну, Південну Америку, а британці Північну Америку загарбувати, то дійсно в якийсь час ми могли спостерігати, як корінне населення Америки, індійці, могли оборонятися від вогнепальної зброї іспанцями, використовуючи примітивні на той час луком, стрілами і якимись там томагавками такого плана. Так, це дуже цікаво, що, ну, але, знаєте, воно існувало в один час. Да, Ігор, але якщо у ацтеків, бачите, завершення було доволі судним, тому що фактично імперія, була знищена, то от апачі, тут такий
трошечки інакший приклад, бо їх якраз і називали американськими ніндзями, і теж у порівнянні з американськими військовослужбовцями, ну, військовими, да, які вже володіли вогнепальною зброєю, і вони її мали, апачі залишалися прихильниками томагавків, кінжалів, от. Але чому їх так називали американськими ніндзями? Тому що вони майстерно володіли цим інструментом, цією зброєю, могли підкрастися і перерізати горло, і зброя вогнепальна не встигала бути використана. Ну, історія, завершення цієї історії, з одного боку, не таке печальне, Ігоре, як в ацтеків, з іншого боку, можливо, не таке райдужне, пане Ігоре, якби нам хотілося, тому що там від 30 до 100 тисяч апачів, здається, було знищено, але вони не здалися. Але вони не здалися. Вони все одно живуть в резерваціях, але намагаються відстояти свою культуру. Так що, бачите, історія продовжується. Я просто хочу повернутися трохи назад, тому що ми так почали, я вже підготувався, думаю, послухаю, зараз щось додам, може якісь питання виникнуть, про іспанців, які приїхали в Новий світ і там почали будувати свою імперію. Я хочу просто про це теж там трохи більш про це розповісти і, може, і вас послухати. Чому? Тому що там була дуже цікава історія, яка пов'язана... Ви чули щось, якщо ми про еволюцію вже говоримо, тому... А не модифікацію, да? Ні-ні, саме про еволюцію. Ви чули щось про так звану теорію краба? Не чули, ні? Чули тільки про банку з крабів. А я два знайомих слова. Теорія... І краб. А це в неї ще є наукова назва карцинізація, якщо я не помиляюся. Це теорія, згідно з якою в різні часи, в різні історичні епохи, зовсім в різних, не пов'язаних одна з іншою географічних точках, виникають, в процесі еволюції виникають організми, які дуже схожі на крабів. Це можуть бути самі краби, але є різні і були різні в інші, якісь не пов'язані з крабами, чи близько не пов'язані з крабами, живі організми, які, тим не менш, дуже схожі на крабів. Тобто саме таке приплюснуте тіло, саме такі там клешні і все таке. І чому я зараз про це згадав? Чому я зараз згадав про цю теорію крабів? Тому що вона також має відношення до еволюції зброї. І також з'являється зброя повністю чи трохи схожа в різні епохи і в різних географічних точках. І якраз на прикладі того, як іспанці приїхали, приплили до Нового світу, я хотів би розповісти трохи детальніше, чому я вважаю, що ця теорія крабів, вона має відношення ще і до еволюції зброї. Про збройних крабів вам обіцяв розповісти, всім обіцяв розповісти, дивіться. А повернемося до самих перших зразків озброєння, яке було у людства, там, на початку людства, як людство. Ми згадали спис, ми згадали бумеранг, ми згадали там якусь там примітивну, але ж сокиру, але ще була штука Томагавка під назвою атлатель. Це навіть деякі археологи кажуть, що це був такий калашників цієї первинної доби людства. І це була, по великому рахунку, це було палка, завдяки якою там можна було з більшою швидкістю на більшу відстань закинути там якийсь примітивний спис. Тобто це такий важіль був, завдяки якому можна було від плеча якусь там подалі закинути цю штуку. І ось цей атлатель, він з'явився в різних місцях планети, незалежно від того, що відбувалося в інших. Тобто в різних культурах, наприклад, було в культурі австралійських аборигенів є ця штука. В культурі, в багатьох європейських культурах теж була ця штука. Але ж з розвідки зброї
про неї просто забули. Вона, ну, тобто, вона втратила якусь там свою актуальність, і про неї забули в багатьох культурах. І ось коли, коли іспанці прибули до Нового світу, коли іспанці прибули до Південної Америки, вони зіткнулися з тим, що у місцевих індіанців ця штука є, ці атлатлі є. Тобто в Європі про нього вже там багато віков як не згадували, а там вона була. Іспанці про це не знали, воно виявилось тільки там після того, як почали, як з'явилася археологія як наука, після того, як почали вчені дослідувати те, що там відбувалося взагалі в Європі. Але ж цікавий факт. Європейці про це вже забули, а в, у індіанців в Південної Америки ця штука була, і вони її насправді досить так вдачно вони її використовували. Вона була вдосконалена завдяки тому, що це була не просто палка, яку кидали, завдяки цьому важила, а в неї вже був якийсь там, там щось, в неї були є вкраплення з цих з кремнію, які додавали там додаткових, додаткових там вражаючі сили ці, ці штуки. Але щось так краб, який з'являвся там десь там в Індійському океані і в десь там в, на там північних морях, ніяк не пов'язані ці краби були один з іншим, так і атлатель, які зрозуміло, що різні назви були у різних народів, але так, так чи інакше вони вже були майже однакові в різних місцях планети і з'являлися так, також в різні часи. Ви знаєте, пане Юрію, я би тут, ну, знову ж таки, з позиції філософа пояснила як. Тобто є продуктивність, да, людська, яка зростає відповідно до часу. Так, наприклад, всередині першого тисячоліття до нашої ери, його названо було «Осьовий час», коли почалася формуватися філософія в різних, на різних територіях, в Греції, Будда, там, в Китаї. Конфуцій, Заратуштра. Прекрасно. Ну, як прекрасно, що наші військові так добре знають філософію. Скажіть, хто вам читав, я потисну руку цьому викладачу. Ось. Тобто, і це, бачите, от доповнюється теорією про крабів, про атлантів, який існував от і там, і використовувався «Метнул гадюка, і нету кука», да? Давайте все ж таки, ми щось якось ми в цих давніх часах дуже надовго застрягли. Давайте ми так підштовхнемо трохи вперед нашу розмову і перейдемо, напевно, до вже вогнепальної зброї. Тому що вогнепальна зброя, вона ж, я знайшов цікаву історію, а вогнепальна зброя, вона спочатку була додатковою до зброї, оцей холодний, до якого вже людство звикло. І якщо вірити тому, що в середньовіччі писали китайські історики, то спочатку це був просто спис, на який, до якого закріпляли ще там якийсь бамбуковий такий прилад, в якому в цьому середньому бамбуковому приладу була, був порох, який якраз китайці і винайшли, і там підпалювався цей порох, і він, і людина могла списом і одразу використовувати цей спалах вогню, який давала ця трубка з бамбуку. Тобто це був додатковий, якась там вражаюча сила до звичайної сили, да, сили з холодного зброї, до звичайної сили спису. Але ж на цьому, я так розумію, не зупинилося. Ми всі розуміємо, ми всі знаємо. На цьому розвиток вогнепальної зброї не зупинився. Пане Ігорю, що там далі відбувалося? Я теж, готуючись до цього випуску, почитав про перші вогнепальні, про застосування першої вогнепальної зброї і знайшов, що в арабському трактаті в 1320 році було зареєстровано, було винайдено першу вогнепальну зброю, яка по такому самому механізму. Це була або дерев'яна, або залізна трубка, в якій насипався порох з одного кінця і вставлялося якесь каміння наподобі картечі або дробі. І в такому самому механізму вона вистрілювала і вражала на відстані свою жертву. Я думаю, і вражала, і шумовий ефект, і ефект і вогню, психологічний ефект, спрацьовувало все, я думаю, це сильно таке, одночасно таке, да, таке враження. Плюс, я думаю, що ще була така собі трошки важкість з перезарядкою, тому
простіше було добіжати з мечем або зі списом. Ну, наскільки я розумію, ці перші саме зразки, вони взагалі їх неможливо було перезарядити. Тому що вони під час бою, так, я думаю, що вони були трошки небезпечні. Бо, ну, виявляєте, просто у вас є залізна трубка з порохом, який взривається. Я думаю, що вона так, вибухає, була і розлітається вся ця історія. Так, 100%. Незрозуміло куди. Та треба важливо зрозуміти, що перша вогнепальна зброя, вона була набагато менш ефективна, ніж зброя холодна, ніж там вже традиційна зброя, яка вже там, по-перше, вона була там тисячоліття, як вже застосовувалася, вже були там певна тактика її застосування, були там, люди зналися, а тут з'являється якась штука, яка бабаха, яка не зрозуміла куди, але психологічний ефект, він вже робив більш, ніж цей ефект від самої зброї, тобто від куль, від там цих там снарядів і все інше, тобто так. І воно ще працювало в сукупності, тобто повертаючись до нашого тезису про індійців і конкістадорів, завоювання Америки, уявіть собі, люди жили, взагалі не розуміли, що є ще, окрім їх плем'я, якісь поселення, і тут на лошаді, на коні, якась залізна людина з якимись палками, з якимись залізними списами, воно щось там біжить, зривається. Звичайно, це був психологічний елемент тиску, який мав дуже великі переваги. Просто треба теж пам'ятати, що всі ці історії з приводу того, що там 200 конкістадорів взяли і перемогли там 10 тисяч ацтеків, це теж перебільшення, тому що, звісно, що це було не тільки, це як там 300 спартанців і кілька тисяч інших греків. Це саме ця історія була із завоюванням Іспанії чи іншими. Але ж ви розумієте, історії пишуть переможці, тому, звичайно, трошки приукрасить ніколи не... Але якщо, пане Юрію, кинуть місточок, да, ви так дозволите у сучасну історію, то ми якраз можемо... В мене так дозволите, ми тут всі разом, ми в однакових умовах. Більш того, ви за званням набагато вище за мене, тому це ми маємо вас продовжувати. Я думаю, що в студії усі рівні, так, і це наше правило. А чого, нагадати і вам, і слухачам про першу чеченську кампанію? Ну, давайте, цікаво. В 94-96 році, бо вона якраз от є прикладом, тільки сучасним прикладом оцього співвідношення, і на той момент, коли у Грозному було там десь близько 20 тисяч російських солдат, да, вони мали там 200 одиниць бронетехніку і інше важке озброєння, то до Грозного зайшли близько тисячі чеченців, так, близько тисячі. Вони за кілька годин, вони фактично блокували цих росіян. І ви знаєте, що ця кампанія фактично закінчилася перемогою. Вона була теж дуже драматичною, десь багато паралелів можна провести з сьогоднішньою Україною. Але ви подивіться, яке кількісне співвідношення, да, на користь чеченців. І, на користь чеченців. На користь, да. Ну, я маю на увазі на користь, ну, перемога, да, те, що вони змогли це зробити. І знаєте, тут дуже цікавий момент, що оце в історії, оця от російська ментальність, ми про неї теж говорили, вона тим і проявляється, що оця рабська психологія весь час справляла свій вплив і на армію. Тому говорили, що і в Російській імперії найкращі були хто? Вояки. Українці, литовці, там і інші, але не росіяни. В свій час Петро І говорив, да як же ж так, я тут російських солдат в шведські мундири вдягну, за шведськими стандартами вчу, от, а вони тікають, коли переважають вдвічі-втричі, росіяни переважають вдвічі-втричі шведів, і в той же час зазнають поразки. Тобто, бачите, як, наскільки важливо, щоб зброя була в тісному контакті із тим воїном, да, з тим захисником, який її використовує і для чого він її використовує. А скажіть, будь ласка, завдяки чому тоді все ж таки чеченські бійці змогли перемогти? Ну, тобто, це ж не просто так відбулося, не те, що росіяни їх побачили, самі втекли, щось відбувалося? Ну, як відбувалося, звичайно. По-перше, сама по собі ця кампанія, вона була дуже руйнівною, якщо ви пам'ятаєте. Там теж техніка авіаударів застосовувалась для знищення мирних жителів.
там були колосальні втрати серед людей. І точно так же чоловіки захищали свої сім'ї, захищали свої будинки. Вони були сповнені рішучості, відваги. І це якраз той факт, який дозволяв, знаєте, зробити оце змикання між зброєю і воїном дуже тісним. І зброя – це вже як продовження. Ясно, що я вже трошки вдаюся в метафори, бо я це сама відчуваю. Точно так же. Береш зброю в руки і уявляєш собі, як ти її використовуєш, і вже все відчуваєш, що це твоє продовження. Я люблю зброю. Та ми вже зрозуміли, що ви любите. Насправді, я хочу сказати, що я навіть комусь з іноземних наших колег про це розповідав, що зараз я прям теж відчуваю себе, коли в мене зброя в руках, коли в мене зброя поруч зі мною, я відчуваю себе більш впевненим. А яку зброю ви любите, пане? А яку надали в армії, таку і люблю. Надали, я знаю, Ігор любить ножі. Ні, мені нож не надали. Мені надали ці, як його, автомат Калашникова. Ось це моя зброя, за якою я ось там з другого дня повномасштабного вторгнення. Це ось, а ви його модифікували каліматорним прицелом? Ні, там, ні. А треба було? Це, до речі, це теж еволюція зброї. Це ж ми теж так. Це модифікація. А ось, до речі, розкажіть мені, будь ласка. Ну, тобто, в який момент модифікація припиняє бути модифікацією і стає еволюцією? За великим рахунком, ви знаєте, можуть використовуватися інколи і ці паралельно ці два терміни, ці два поняття. Ми просто говорили, що еволюція... Обидва на мене так накинулося. Ні, це не... Ні, дивіться, модифікація – це короткотермінові зміни, да? Це так. Вдосконалення чогось, тобто, для отримання певних характеристик. Зможу скрутити ці кремати і все, і скасувати всі ці зміни. Да. Але інколи можна сказати, там, наприклад, ну, не знаю, про еволюцію автомата Калашникова. Да? Певним чином, да, вона така от є. І модифікація. Тут і те буде... загалом правильним, але ми ж не можемо сказати про модифікацію зброї від каміння там до сучасних гіперзвукових ракет, бо це еволюція. Ось, так що такі от є маленькі нюанси. Все правильно, але є нюанси. А ви згадували, якщо не помиляюсь, про те, що певний час, так би мовити, традиційна зброя, вона співіснувала, причому так тривалий час співіснувала з вогнепальною зброєю. А я знайшов цікаву історію про те, що під час Першої світової війни повернулися арбалети до справжнього військового застосування. Але ж вони були застосовувалися не так, як вони застосовувалися там, скажімо, в період середньовіччя, тобто не стріляли там прямою наводкою стрілами по ворогу, а використовували. Тоді ще не було на перших етапах Першої світової не було мінометів і не було можливості закинути ось це там щось там вибухову якусь речовину там всередину траншеї чи там кудись там в бліндаж до ворога. І в той час французи почали виробляти величезні арбалети, які використовувалися по великому рахунку як балісти, завдяки яким можна було цю гранату, звичайну гранату, закинути на відстань 120-140 метрів. І вони закидували це, і це використовувалося насправді не тільки в французькій армії під час Першої світової, а ці арбалети також вони постачалися до армії Великої Британії і теж використовувалися, причому це були дуже ці люди, які використовували їх, я прочитав, вони були дуже задоволені через те, що це насправді рятувало багато життів, тому що не треба було підповзати кудись там по цієї там No Man's Land до німецьких там позицій, можна було закинути, при тому що на перших етапах там німці, які, ну, тоді не було ще, да, от ми з цього почали, не було мінометів, і німці навіть не уявляли собі, що може до них щось залітити з відстані там 100-140 метрів, тому що, ну, жодна людина так далеко не а тут виявляється, що може залітати, і що це насправді було небезпечно. І кілька років насправді використовувалося, більш того, німці теж з задоволенням використовували ці штуки, коли вони їм потрапляли в якості трофеїв. Але дуже швидко з'явились міномети, і дуже швидко міномети сказали, так, все, еволюція має бути, еволюція невідворотня, вибачте, ось так все, і таким чином арбалети взагалі, ну, зникли. Але, як виявилося, не до кінця зникли, є
певне свідчення щодо того, що в кількох арміях, в сучасних арміях на Заході, перш за все на Заході, спецпідрозділи тренуються використовувати ці саме арбалети для того, щоб їх потім використовувати в тих умовах, коли навіть там максимальна тиха зброя не може бути, вогнепальна зброя не може бути використовуватися, тому що вони взагалі майже жодних якихось там звуків від них не чутно. До скількох? До 300 метрів самі по собі теж можуть, да, пульнути. Тихенько. Оце, до речі, я не знаю, але зрозуміло, це ж зараз, так, є присутні арбалети, їх можна купити там в якихось там магазинах для полювання, але і це теж було б цікаво відслідити, як вони там змінювалися, тому що сучасний цей арбалет для полювання, він зовсім не схожий на ті арбалети, які ми там бачили загальними, в фільмах про середньовіччя. Так, тільки загальними. Тому, коли ми там розповідаємо про те, що щось зникає, тому що йому на зміну приходить щось більш сучасне, а воно не завжди зникає, воно іноді просто перетворяється на щось мало схоже, але воно не зникає. Закон діалектики, заперечення. Пане Юрію, я повністю з вами погоджуюся і хотів би трошки додати ще один тезис. Ви правильно сказали, що зброя, вона як інструмент, можливо, зникає, але як знаряддя вона досі залишається в тому чи іншому вигляді. Наприклад, от ви вже згадали арбалет, а я вам хочу привести інший приклад, як лук. От луки зараз використовуються як більш спорт, або як спортивний інвентар. Наприклад, чи знали ви, що стрільба з лука – це є найбільш інклюзивним видом спорту? Ні. Зараз стрільба з лука є спортом, і людина, у якої немає або кінцівок, або кінцівки, вона може спокійно стріляти, і це є дуже гарним видом спорту для реабілітації, яку дуже успішно використовують. Ще один приклад більш з такої культурної сфери. Наприклад, ті ж самі алебарди, вони досі використовуються почесною вартою у Ватикані. Тобто, як більш такий... Гвардійцями. Так, гвардійцями, як більш такий елемент традиційний, як більш культурний елемент. Ще можна згадати... Найстаріша армія, 500 років. Саме так. Ще можна згадати за Королівську гвардію Британії, які ходять з шаблями. І я думаю, що таких прикладів буде дуже багато, і на кожному стараються. Я думаю, що нам одну з наступних програм треба якраз присвятити історії про те, про культурне значення зброї. А і ось алебарди, які тримають при собі ось ці хлопці з охорони з Ватикані, це якраз історія більш про культурну зброю, тому що це, я не думаю, що вони їх зараз будуть застосовувати. Дань історії, дань традиціям. Я дуже сподіваюся, що ми одну з наступних програм саме цьому і присвятимо, але зараз нам вже час залишати ефір. Я дуже вам вдячний. Я нагадую, що Віта Титаренко, Ігор Волков, військовослужбовці воєнно-наукового відділу командування Сил ТРО були тут, і був також я, Юрій Масерський, теж військовослужбовець Сил ТРО. На цьому все. Побачимося наступного тижня. Дякуємо. Дякуємо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.